Дипломати кількох країн ЄС розкритикували Туреччину за заяви тамтешнього президента Реджепа Ердогана. Прем'єр-міністр Нідерландів зажадав вибачень. Раніше Ердоган назвав цю країну банановою республікою і столицею європейського фашизму. Тепер погрожує розплатою, бо Нідерланди не пустили до себе двох турецьких міністрів. Ті хотіли агітувати своїх співгромадян голосувати на референдумі за збільшення повноважень президента Туреччини. Раніше такі заходи скасували в Німеччині, Австрії та Данії. Ердоган звинуватив уряди цих країн в ісламофобії. Нам було важко дійти спільного рішення щодо виступу міністра закордонних справ Туреччини в Нідерландах. І коли ми вели ці переговори, він у телевізійному ефірі пригрозив нам санкціями. Я тоді сказав, що Туреччина – горда країна, але й Нідерланди – горда країна, і ми не будемо вести переговори в умовах погроз і тиску. Тоді ми повідомили наших турецьких колег, що їм не будуть раді в Нідерландах. Останні дії деяких країн порушують цінності, які ми розділяємо з Європейським Союзом. Зокрема, Нідерланди порушують демократичні правила та закони. Євросоюз, який дбає про такі цінності, має ретельно захищати їх. Якщо зараз не вжити заходів у відповідь, буде неможливо говорити про ЄС як про політичний союз. Європейський Союз закликає Туреччину утриматися від різких заяв і дій, які можуть загострити ситуацію. Будь-які суперечності можна вирішити тільки шляхом прямих і відвертих переговорів. Єврокомісія готова надати майданчик для цього. Рішення про те, проводити чи не проводити якісь заходи в країнах-членах Євросоюзу – це компетенція національних урядів цих країн.